Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Вілишева. Крижане місто. Як жителі Світловодська на Кіровоградщині переживають морози без опалення? Київ, Одеса, лікарня. Страшна аварія на одеській трасі. Розбилися 11 автівок. Що спричинило ДТП? Тисячі знищених будинків, сотні поранених. В Албанії стався руйнівний землетрус. Які регіони постраждали найбільше? Вулична демократія. У Тбілісі масові сутички демонстрантів із поліцією. Чому люди протестують? На Донбасі за добу ворог 6 разів порушив режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Стріляли супротивники і неподалік від Авдіївки. Більше розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції на Авдіївському плацдармі, так звана шахта Бутівка. До Донецька пару кілометрів. Це лабіринт потрощених будівель, шахтного обладнання, окопів та бліндажів. Все побите осколками та кулями. Це територія глибокої позиційної війни, тобто постійні ворожі обстріли, але без значних переміщень лінії зіткнення зі своєю логікою та ритмом. Днем они не очень, а вот ночью начинают стрелять. Позавчера даже с РПГ стреляли вечером. Только начинает темнеть, БСІ уезжают, и они сразу начинают напоминать о себе. Ось один із уламків реактивної гранати. Нам показують, звідки тут зазвичай ведуть обстріли до позицій противника настільки близько, що можна роздивитися їхні вогневі рубежі. Ну, вони вилазять оттуда і постійно з нього то з окна, то з кришею. Окрім піхоти бойовиків, військові часто фіксують і ворожу техніку та повітряну розвідку супротивника. Шум техніки буквально слышимо через день. Насчет безпілотників теж літають, ну, рідковато, але буває, що літають. Да, це всіх завжди предупреждається і постійно за ними веду на беду. Видно їхні позиції, видно, як вони топяться, как бы, ну, це, звісно, теж люди. Проте, окрім ворога, є й інший недруг – погода. І вона тут зараз вкрай непроста та зла. Зараз на Донбасі дме дуже сильний, майже штормовий, холодний, степовий вітер. Температура повітря нижче нуля. Навіть у теплому зимовому одязі, ну, м'яко кажучи, дуже некомфортно. І от у таких умовах зараз воюють українські оборонці. Та до прийдешньої зими тут готуватися почали заздалегідь. Зараз всередині бліндажів почуваєшся, як десь у Арктиці. Максимально готові, утеплились, от, зробили бліндажі, от, поставили буржуйки, обогріваємося. Тобто, виходить, як би, проблем з вітром, скажімо так, і з морозами у нас немає. Проте вже від завтрашнього дня до проблем військових додадуться холодні з крупками снігу та льоду дощі. Так обіцяють синоптики. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Діалог із Росією буде розпочато на нормандській зустрічі в Парижі. А поки що відносини між країнами складні. Про це у Таліні під час спільного брифінгу із президентом Естонії Керсті Кальюланд заявив президент України Володимир Зеленський. А він пропонує підписати новий договір про транзит російського газу в Європу територією України. З Росією ми... У нас складна, дуже складна ситуація, ви її знаєте. Ми почали діалог, який буде розпочато, якщо чесно, упродовж нормандської зустрічі 4 літнів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки. Як покращити життя дітей Донбасу, мають вирішити до саміту у нормандському форматі. Про це домовилися на конференції щодо виконання Україною Конвенції ООН із прав дитини. Подробиці розкаже Юлія Жешко. Близько 200 тисяч дітей постійно проживають у зоні конфлікту у Донецькій та Луганській областях. Такі дані наводить ООН та ЮНІСЕФ. І саме проблемам неповнолітніх присвятили конференцію з забезпечення прав людини в умовах воєнного конфлікту. Серед учасників – громадські діячі, волонтери, представники уряду та народні депутати. Ця проблема, вона не проблема по наслышки, або по розказаним історіям. У мене дочері 3 роки. Она 3 роки назад родилась в зоне боевых действий на востоке Украины. Больше 2 лет она уже живет в Киеве, в мирной части нашей страны. Но наша семья хорошо понимает,
сколько нужно особого внимания уделить ребенку, чтобы вернуть его еще в совершенно таком младенческом, бессознательном, можно сказать, возрасте к мирной жизни. Передусім обговорили процедуру надання дітям статусу постраждалих під час воєнних конфліктів на сході країни. Ця програма діє від початку бойових дій на Донбасі, однак досі не дає жодних пільг і привілеїв. А з 2018-го, за словами волонтерів, отримати статус стало в рази складніше. Дійсно, багато виникає питань стосовно статусу, якщо з 30 квітня 2018 року там було прийнято рішення про введення ООС. Але перелік цих територій він не обозначений. Тому дуже важко надавати статус дітям, які народились після 2018 року. Були на конференції і міжнародні експерти. Наголошують, що влада має бути зацікавлена в реформуванні освітньої галузі. Їм потрібна освіта. Це не питання окремих дітей. Я кажу про визнаний державою підхід. Розробку належної стратегічної освітньої інфраструктури, аби держава розвивалася належним чином. Давайте подивимось на це з двох рівнів. Права студентів та діти, на життя яких вплинув конфлікт на Сході. Треба відновити освітню інфраструктуру повністю. Після освітніх питань обговорили і безпекові. За словами учасників заходу, проблема потрібно вирішувати негайно. Адже стан шкіл та бомбосховищ наражає дітей на небезпеку. Як виправити ситуацію, запропонують уже найближчими днями. Ми сподіваємося, що в канун 9 декабря, такого важливого события для всієї нашої країни, що ми зможемо мобілізувати усилля всіх здравомислящих людей для того, щоб сформувати правильну соціально-гуманітарну політику по відношенню до людям, постраждавшим в результаті бойових дій. Нагадаю, саме на 9 грудня запланований саміт у нормандському форматі. Відбудеться він у Парижі. Юлія Жешко, Андрій Роман, подробиці, телеканал «Інтер». Етап реалізації мінських домовленостей мають бути прописані у законі про особливий статус тимчасово непідконтрольних територій. Про це заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук на зустрічі з журналістами українських телеканалів. На думку нардепа, до узгодження позиції сторін необхідно залучити Донецьк і Луганськ. З однієї сторони, є закон об особливому статусі, який треба сьогодні змінити в той часі, в якому згодились всі. Потому что, у каждой из сторон могут быть и другие какие-то изменения, но они опять должны согласовываться на нормандском формате. И они должны потом согласовываться с Донецком и Луганском, потому что в нормандском формате нет ни Донецка, ни Луганска. Поэтому я бы считал, что оптимальной формулой была бы процедура принятия решений и в этой части, и в части закона о выборах, и в части других законов и подзаконных актов, касающихся реализации положения закона о статусе, согласование нормандского формата, утверждение на трехсторонней контактной группе в Минске, там где есть не только Украина, Россия, ОБСЕ, но и еще представители Луганска и Донецка. Да, действительно, есть такая позиция, которая излагается, что вот будут выборы, сегодня они осенью следующего 2020 года, очередные. И говорят о том, что у нас идет процедура децентрализации, это правда. И мы будем проводить выборы по всей стране, в том числе и в Донецке, и в Луганске. Мы предлагаем по-другому. Но мы предлагаем не потому, что мы так хотим, а потому что это позиция власти, это позиция Зеленского. То есть господин Кучма, подписывая письмо и признавая формулу Штайнмайера, исходит из того, что закон должен быть на постоянной основе, а выборы должны быть посредством и через ресурс специального закона о выборах на этих территориях. Он так называется. Это имя, собственно, исходя из формулы Штайнмайера, подписанной представителем Украины. Поэтому это уже противоречие. С одной стороны, говорят, у нас децентрализация будут все, правда, об этом говорят люди далекие от этого процесса. Но что я знаю, кто это говорит Арахами, это говорит Разумков, это даже говорит министр иностранных дел. Но, как мы знаем, в согласовании и подготовке к нормандскому формату не совсем министр принимает участие, принимают участие советники глав государств, в том числе и советник господина Зеленского. Поэтому здесь, когда Кучма подписывал это, он исходил из того, что тут должен быть специальный закон о выборах. И именно поэтому мы предлагаем внести это изменение в этот закон. И когда я говорю про процедуру, вот согласование на уровне нормандского формата, утверждение на уровне трехсторонней контактной группы и потом принятие по процедуре, предусмотрено законом о регламенте Верховной Рады Украины, так я считаю, что это, например, может быть тоже внесено в закон
о статусе, потому что закон о статусе касается всех вопросов. И будущих законов, а это, я напомню, еще есть закон об амнистии, закон этот специальный о выборах, это еще может быть закон о свободной экономической зоне, что мы предлагали. Это могут быть подзаконные акты кабинета министров. Так вот, эта процедура может быть вписана в этот особый статус, и она должна каждый раз реализовываться. Нормандский формат, трехсторонняя контактная группа и Верховная Рада или кабинет министров в зависимости от конституционных полномочий. Українське військо крокуватиме по-іншому. Закон про стройовий статут Збройних сил незабаром можуть скасувати. Цей документ в армії давно вважають застарілим і таким, що не відповідає стандартам НАТО. Про військові новації розповість Ігор Левенок. Засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Народні обранці обговорюють проєкт закону, який між собою вже називають історичним. Депутати одностайні. На пленарному засіданні парламенту комітет пропонуватиме скасувати стройовий статут Збройних сил України. Цей документ визначає буквально кожен крок військовослужбовця. Як пересуватися зі зброєю та ходити строєм, як вітатися та носити одяг. Стройовий статут Верховна Рада ухвалила у 1999 році, та за його основу були взяті положення ще радянського статуту, розробленого у 75-му році. Сьогодні історичне засідання Комітету по національній безпеці, обороні і розвідки. Сьогодні комітетом було прийнято рішення об відміні старевших стройових уставів Вооружених сил. То есть все, кто проходил службу в вооруженных силах, хорошо знают, что такое строевой устав. Это такой очень давний рудимент, пережиток, можно сказать. И сегодня комитет проголосовал и будет предлагать парламенту принять соответствующий закон об отмене строевого устава вооруженных сил. Депутати ухвалили проекти законів щодо оборонних закупівель, новітні стандарти. Це не лише нова зброя, а й вдосконалені методи управління військом. У Збройних силах планують запровадити автоматизовані системи управління підрозділами. На меті – зменшення паперової роботи, більше практики та бойового злагодження. Суть полягає в тому, що всі накази надаються в електронній формі, а потім тільки звіти можна надрукувати і підписати, і фактично ви маєте всі дані, які треба для цього. Фактично автоматизація документообігу. Якщо буде рішення і відповідне фінансування Міністерства оборони, то вже в 2020 році дві чи три бригади можуть користуватись цим. Вони зроблять такий пілот наступного рівня. Крім того, запроваджуються важливих два критерії. Перший – це життєвий цикл продукції, тобто військова техніка, озброєння будуть оцінювати з точки зору їх довговічності, тобто відповідної якості. І друге – це збільшений відсоток локалізації виробництва, тобто у виробництві продукції, при виробленні продукції військового призначення і їхньої подальшої участі в конкурсі буде враховуватись також критерії кількості, скажімо, створеної вартості додаткової на території України. Це дасть можливість вітчизняним підприємствам більш ефективно конкурувати під час оборонних закупівель і тендерів відповідних, які будуть проводитися правоохоронними органами та Міністерством оборони України. Все це сприятиме розвитку оборонного сектору нашої держави. Ігор Левенок, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Необережність військових. Таку головну версію у справі вибухів на Балаклійському арсеналі оприлюднив начальник слідчого відділу ДБР. Через порушення техніки безпеки могли вдарились один об інший два ракетні двигуни. Від зіткнення, ймовірно, виникла іскра, яка й спричинила займання. Слідство ще триває. Я нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації боєприпасів у Балаклії сталося кілька вибухів і пожежа. Загинуло троє саперів. І ще троє зазнали поранень. На сьогоднішній день розглядається декілька версій, а допитано більше 100 людей на сьогоднішній день. Але ми схиляємося до того, що це основна наша версія, що все-таки ті особи, які безпосередньо виконували роботи з цими боєприпасами, вони якраз і причетні із-за того, що не виконували техніку безпеки під час такого виду робіт.
Обшуки у головному управлінні Нацполіції Львівської області проводять детективи НАБУ. Слідчі підозрюють посадовців у зловживанні службовим становищем під час будівництва житла для правоохоронців. Про обшуки повідомили на офіційній сторінці НАБУ у Фейсбуці. Подробиці справи поки що не розголошують. У поліції ж факт обшуків підтвердили і уточнили, що йдеться про будівництво у період із 9 по 14 рік. В Одесі затримано 10 людей у справі про незаконні оборудки на митниці. Про це повідомили у прес-службі НАБУ. Серед затриманих 7 митників. У тому числі заступник голови Київської митниці Сергій Тупальський, який раніше виконував обов'язки начальника Одеської митниці. Про обшуки у власному помешканні на своїй Фейсбук-сторінці зранку повідомив і сам Тупальський. Усім затриманим НАБУ інкримінує зловживання службовим становищем. Тим часом автівку виконувача обов'язків начальника Одеської митниці Ігоря Резніка вночі підпалили на стоянці. Машина згоріла вщент. Автомобіль був на закритому паркінгу, палій переліз паркан, кинув пляшку із займистою сумішю і втік. Поліція розслідує обставини цього злочину. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення стане потужним інструментом у боротьбі із корупцією серед високопосадовців. Про це заявили у Світовому банку. Документи значно полегшать роботу НАБУ та САП, зазначили у цій установі. Я нагадаю, закон напередодні підписав президент України. Рішення парламенту, зокрема, також передбачає конфіскацію активів корупціонерів. Медики без зарплат. На Сумщині сотні лікарів уже другий місяць не отримують гроші. У лікарнях також масово скорочують працівників та не вистачає медикаментів. Як вирішити проблеми людей, дізнавалися мої колеги. Путильська центральна районна лікарня. Єдина на майже 100 населених пунктів. Тут обслуговують 27 тисяч пацієнтів. Лікарів не вистачає. Більше того, ще жовтня медики не отримали ні копійки зарплати. Асигнувань в бюджеті немає. Якщо не будуть дані додаткові кошти на заробітну плату, значить люди залишаться без заробітної плати, яку вони фактично заробили, але отримати не можемо, тому що немає додаткових асигнувань. Люди звернулися по допомогу до народного депутата Юрія Бойка. Парламентарій затримку грошей вважає неприпустимою. Заявив, щоб вирішити проблему, треба терміново переглянути бюджет. Доктор отримує 6-7 тисяч гривень при середній зарплаті в промисловості 10. Так її ще не виплачують. Це ж не одна лікарня така. У нас 1 760 000 000 задовженість по зарплаті, по субвенціям для лікарів вже в цьому році. А ще вони мені сказали, її не регіструють, цю задовженість, оскільки формально субвенції немає. Якщо так дійде до кінця декабря, то просто в наступному році обнулять, і люди не отримають навіть ту задовженість, яка зараз є. Ми з цим будемо зараз боротися, тому що не можна так звертатися з лікарями. Нельзя так обращаться с людьми, которые каждый день спасают чьи-то жизни. Медиків також масово скорочують. Ситуацію самі лікарі вже називають критичною. Кажуть, скоро рятувати життя буде просто нікому. Ситуація вообще у нас сейчас ужасная, потому что идет сокращение коек хирургического профиля, следовательно, за ними уходят ставки врачебные, сестринские, младшего медперсонала. От тому я вважаю, що це недопустимо. Скорочення і брак кадрів – наслідки медичної реформи попередньої влади, вважає народний депутат. От сьогодні, коли сказали, що закривається інфекційне відділення в світі тих епідемій, які ми отримали в наслідство від минулої влади із-за бездарного управління Міністерством здравоохранення, то це особливо опасно. І, звісно, ми будемо проти того, щоб закривались ФАПи в селах, закривались отделения и больницы в городах, там, под предлогом там, укрупнения, под предлогом того, что будет больше насыщено оборудованием. А на самом деле, а как доехать потом до них? За 40-50 километров, с учетом того, что скорая помощь практически ликвидирована, как доехать до больницы, если она будет далеко? То есть это реальная программа уничтожения людей в стране. Не вистачає і медикаментів. Особливо це стосується життєво необхідного для хворих на діабет інсуліну.
Такі проблеми зараз по всій країні, наголосив народний депутат і запевнив. Це буде чи не першочерговим з питань, які опозиційна платформа «За життя» порушить у парламентському комітеті. А щодо затримки виплат лікарям, пообіцяв це вирішити одразу по поверненню в Київ. Після зустрічі з медиками політик також поклав квіти до пам'ятника Сидору Ковпаку, одному з організаторів і керівників Путильського партизанського руху в роки Другої світової війни. Олена Логінова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Одеські депутати закликали владу не ухвалювати закон про відкриття ринку землі. Про це говорили сьогодні на сесії облради. Чому місцеві депутати тепер мають намір їхати до Києва? Про це далі. В Одеській облраді позачергова сесія. На порядку денному питання, які вже обговорювали в жовтні. Перше – звернення до президента, уряду та Верховної Ради щодо недопущення відкриття ринку землі. Депутати нагадують, що до ухвалення скандального законопроекту в першому читанні подавали відповідне прохання до центральних органів влади, але відповіді не отримали. Отже, наголошують, зняття мораторію матиме катастрофічні наслідки в країні. Ми збираємося в сесійні зали. Вивчаємо, обговорюємо, дискутуємо, формулюємо цілком мотивовані звернення, за котрими стоять ці мільйони наших громадян. А на ділі бачимо, що ці звернення, мабуть, нікому читати, крім нас самих. І зараз я хочу звернутися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів та до президенту, щоб вони почули наш голос з вами. Друге звернення стосується децентралізації. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про зміну процедури добровільного об'єднання територіальних громад. Документ, зокрема, передбачає рішення про створення нових ОТГ відтепер ухвалюватимуть не на місцях, а в Києві. Депутати опозиційної платформи «За життя» закликали владу не змінювати процедури, адже це загрожує неабияким соціальним напруженням. Колеги їх підтримали. В соответствии с законопроектом, который поставлен, уже принят в первом чтении, исключаются областные советы из тех, кто утверждает перспективные планы. Мы считаем это недопустимым. Областные депутаты, те, кто работают на местах, те, кто ходят ногами по земле, те, кто общаются с местными жителями и те, кто как нельзя лучше, гораздо лучше чиновников в Киеве, знают, кто и на каких основаниях хочет объединиться. Именно поэтому мы инициировали обращение для того, чтобы Верховная Рада обратила внимание на эти моменты, что это, в принципе, является узурпацией власти. Думку щодо цього на сесії висловив і народний депутат Микола Скорик. Я считаю, что это нарушает права местного самоуправления, потому что областной совет – это ключевой орган, который представляет всю громаду Одесской области, и жители всей области имеют право влиять на эти процессы. Кроме того, мы видим попытки замены, подмены понятий. Вместо добровольного объединения территориальных громад идет силовое по целому ряду направлений. Мы очень хотим, чтобы власть прислушалась, что есть не только требования МВФ и какие-то сиюминутные интересы власти, а есть стратегические. Депутати облради зазначили, якщо від влади і цього разу не буде ніякої реакції, їм доведеться їхати до столиці і вже під стінами Верховної Ради виборювати права одеських виборців. Костянтин Рєгін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. ДТП за участю 11 машин сталося на трасі Київ-Одеса. В Уманському районі на Черкащині в аварію потрапили 5 вантажівок, 5 легкових автомобілів і рейсовий автобус «Варшава-Херсон». Пасажири автобуса не постраждали, травмувалися 3 людини, які перебували у легковиках. ОДСНС кажуть, що зіткнення сталося через ожеледицю. Поліція відкрила 2 кримінальні провадження за порушення правил безпеки, дорожньої безпеки та порушення стандартів утримання доріг. А досі без тепла в оселях жителі Світловодська на Кіровоградщині. Ще у неділю ситуацію там визнали надзвичайною. На вулицях 40-тисячного міста облаштували мобільні пункти обігріву. Якою видалася ця доба містянам, розкаже Станіслав Кухарчук. Все мокре, от, все мокре. Все відпадає. Все мокре, все цвіте, все отаке, та вся квартира. Ледве стримуючи сльози, Надія показує, на що перетворилась її квартира за останній місяць. Через відсутність опалення у кімнатах та кухні стіни рясно вкриті грибком. Весь цей час жінка та двоє її діток користувалися обігрівачем, але через перенавантаження у квартирах вибивало електрику. Перегорів навіть насос будинкового водопостачання. Уже двоє суток. Зробити її не можуть, тому що її починають підключати. Вроді з'явилась, 10 хвилин світ прогорів і все. Опять все погоріло.
І така ситуація майже по всьому Світловодську. В деяких оселях температура вже тиждень не піднімалась вище 4 градусів тепла. Через холоднечу зачинені школи та садочки. У місті з неділі запровадили стан надзвичайної ситуації техногенного характеру. Від учора ДСНС вже почало розгортати мобільні пункти обігріву. Всього їх 6. Розпалюємо буржуйку, вона горить постійно, обігрівається, хто за кому холодно. Тут сухпайок ося, якщо хто голодний. Причина всьому – численні пориви на теплотрасі, пояснюють у мерії. Ще з 2001 року місто обігрівало спільне підприємство «Світловодськпобут». За час своєї роботи його керівники привласнили комунальні котельні, а в утримання мереж не вклали жодної копійки, розповідає секретар міськради. Реальність, ви знаєте, що підприємство вкрадене, керівництво воно не до цього, в них кримінальні справи, люди розходяться. Латати пориви «Світловодськпобуту» нині допомагають ремонтні комунальні бригади з Кіровоградської та Полтавської областей. Голова Кіровоградської обладміністрації запевнив, що тепло буде подано в будинки вже до ранку середи. Але в ремонтників прогнози менш оптимістичні. Вся мережа повністю згнила і латками ситуацію не виправити. Скажемо так. Ось ця папіросна бумага, мабуть, буде трохи крепче. Через зрив опалювального сезону місцевій прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження. Під підозрою міський голова, власник і директор Світловодськпобуту. Також слідчі розслідують і привласнення засновником підприємства 5 комунальних котелень. Комунальне майно – це частка 50% у статутному капіталі, яка відповідно шляхом реєстраційної дії та використання завідомо підробленого документу була протиправно відчуження. 4 особам було повідомлено про підозру. Крім того, накладено арешт на частку 50% у статутному капіталі. Та від результатів слідства жителям Світловодська тепліше не стає. Тільки сьогодні комунальники виявили ще до десятка поривів на теплотрасі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Обережно фасад. У Чернівцях обвалився шматок штукатурки із будинку у середмісті. Він упав на голову дівчині-перехожій. Хто відповість за цей інцидент, з'ясувала Ольга Паламарюк. До лікарні Марія потрапила після того, як на неї впав шматок фасаду. Дівчина якраз поверталася на роботу з обідньої перерви. Йшла звичним маршрутом і не відразу зрозуміла, що сталося. Йду, і чую, впало мені на голову. Помню, що присіла, і хтось підбіг, забрав мене, там був рядом магазин, мене в магазин забрали. У Марії струс мозку та забій голови, її лікують нейрохірурги. Ця травма кваліфікується як легка черепно-мозкова травма. Симптоматична комплексна терапія надається їй системи, знеболюючі, по симптомам. Штукатурка посипалася ось із цього будинку в самісінькому центрі Чернівців. Фасад ремонтували 11 років тому. Тоді підрядники давали гарантію на свої роботи. Однак зараз будівельну фірму вже не знайти. Професійних робіт по ремонту у нас нічого, на жаль, не відбувалося. З того часу йде амортизація, йде обвал цих конструкцій весняно-зимовий період, коли там з'являються бурульки. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, лише в центральній частині Чернівців 200 аварійних балконів, фасадів значно більше. На ремонт потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Шматки фасадів у Чернівцях відпадають регулярно. Місяць тому брили штукатурки, пошкодили припаркований поблизу автомобіль. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Відновлювати фасади і балкони повинні управительські компанії, наголошують юристи. І потрібно працювати на випередження. Відповідальність несе балансоутримувач. Всі претензії пред'являються до балансоутримувача. Винна особа повинна відшкодувати нанесену матеріальну шкоду особі, якій заподіяна дана шкода. Можна притягнути, я вже про це говорила, і до дисциплінарної відповідальності, також і до адмінвідповідальності. Тим часом Марія вже написала заяву до поліції. Юристи радять подавати скарги також до виконкому міської ради і профільних департаментів. Однак, зауважують, необхідно набратися терпіння. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Правоохоронці викрили наркосиндикат, що діяв по всій країні та за кордоном. Про це повідомили у Нацполіції. Під час обшуків вилучили наркотичні речовини на 25 мільйонів гривень. Затримано 2 організаторів та 17 учасників угруповання. Один із підозрюваних – це депутат ОТГ. Зловмисники збували свій товар не тільки в Україні, а також у Молдові та Білорусі.
Олегові Сенцову вручили премію імені Сахарова. Церемонія нагородження відбулася у залі засідань Європарламенту у Страсбурзі. Там український режисер виступив із промовою. Говорив переважно про ситуацію на сході України та про анексований Крим. Українець став лауреатом нагороди ще торік, коли перебував у російській в'язниці. Нагадаю, премію імені видатного вченого Андрія Сахарова за свободу думки вручають за внесок у справу захисту прав людини. Є страна, которая сейчас, наверное, является самым большим еврооптимистом в мире, это Украина. Потому что для нас нет другого пути развития, другого выхода. Это для нас вопрос выживания как страны. Помните про тех ребят, которые прямо сейчас в камуфляжах, вот с таким знаком, нашивкой на руке, находятся в окопах, рискуют своей жизнью за нашу и за вашу свободу. Не забывайте про них, пожалуйста. Спасибо. Слава Украине! Найкращий захист – напад. У команді Дональда Трампа, якому загрожує імпічмент, звинуватили Україну у втручанні в американські вибори. Про що саме йдеться і як загрожують ці заяви відносинам Києва і Вашингтона? Подробиці скандалу дізнавався Дмитро Навченко. Всі звинувачення в одній доповіді. Комітети з розвідки Палати представників, де вже котрий тиждень допитують свідків в українській справі, вирішив зібрати всі утримані докази проти президента, об'єднавши в одному документі. Оголосили, найближчими днями з багатогодинних свідчень чиновників і дипломатів виберуть найгучніше і найрезонансніше. І передадуть у Конгресовий юридичний комітет, де й готуватимуть чернетку резолюції про імпічмент. Затримка виключно через свята. Післязавтра День подяки, так що відразу після повернення конгресменів з канікул країну чекає нова сенсація. І найближчим часом точно очікується ще одна. Адже суд округу Колумбія зобов'язав Пентагон опублікувати всі папери щодо затримки військової допомоги Україні. Рішення Феміди несподівано жорстке там йдеться, оскільки це питання має величезну суспільну значущість. То до 12 грудня американське військове відомство має оприлюднити щонайменше 100 сторінок, а до 20 грудня і решту. Із внутрішнього листування стане зрозуміло, хто і чому гальмував виділення грошей, а хто навпаки його відстоював. Водночас соратники Трампа з республіканської партії теж почали згадувати Україну для захисту президента. Є загальна думка всіх розвідувальних структур. Росія втручалася в наші вибори 2016 року. Але правда також, і це незаперечно, що були українці, які теж втручалися у ці ж вибори. Про це конгресмен заявив в інтерв'ю CNN. Зельдін запевняє, мовляв, українські офіційні особи намагалися перешкодити кампанії Трампа. І навіть прізвища, начебто причетних, називає, зокрема, колишнього посла України в США. Це могло би здатися випадковістю, але того ж дня сенатор-республіканець Джон Кеннеді в інтерв'ю Fox News припустив, що злам серверів Демократичної партії міг теж здійснюватися з України. Вся наша розвідка вважає, що це була Росія. Правильно, але це також могла бути і Україна. А що цікаво, сьогодні, буквально кілька годин тому, сенатор Кеннеді забрав свої слова назад. Сказав пресі, що він просто неправильно зрозумів питання щодо України. Втім, ті заяви однопартійців Трампа і самого президента показують небезпечну тенденцію. В команді президента можуть розіграти українську карту. І для того, щоб змістити фокус суспільної уваги, і для того, щоб показати тим, хто підтримує Дональда Трампа. Він не дарма дзвонив Зеленському, він не дарма просив про розслідування. Якщо Україна, начебто, в американські вибори втручалася. Сам президент натякає, можливі сенсації, якраз у зв'язку із дослідженням сервера демократів, який ФБР, виявляється, навіть не оглядало, і який, як сказав сам Трамп, передали компанії, що належить багатому українцю. Звідки у справі про імпічмент та ж Фіона Хілл запевняють, ніякого втручання з Києва і бути не могло, це пропаганда. Але скоординованість заяв республіканців дає підстави зрозуміти, що у Вашингтоні обережно готують громадську думку для того, щоб змінити інформаційний порядок денний і перевести увагу зі звинувачень стосовно президента. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сутички у Тбілісі правоохоронці водометами розігнали людей, які заблокували парламент. Чому в Україні тривають протести і що кажуть політики? Про грузинську кризу розповість Світлана Чернецька. На
На світанку поліція переходить у наступ. Протестувальників поливають із водометів. Офіцери відтісняють людей від парламенту. Активісти намагалися заблокувати всі входи до будівлі, щоб зірвати пленарне засідання депутатів. Затримали 28 людей. Їх звинувачують у непокорі та хуліганстві. Кілька активістів у Тисняві отримали поранення. Ми будемо протестувати, доки не виконають наших умов. Все дуже просто. Вимагаємо дочасних виборів за пропорційною системою. Нічого іншого. Протестувальники вимагають відмовитися від мажоритарної системи виборів. Саме із таким закликом тисячі людей вийшли на акцію напередодні ввечері. Зараз в Україні діє змішана система голосування. Приміром, на минулих виборах партія «Грузинська мрія» виграла на всіх мажоритарних округах і таким чином забезпечила собі конституційну більшість. Я протестую проти брехні та несправедливості. Я хочу чесних виборів, де мій голос матиме вагу і буде важливим для партії, за яку я голосую. Протестувальники намагаються не пускати на засідання парламенту депутатів партії влади «Грузинська мрія», адже саме ця політична сила 2 тижні тому провалила голосування про відмову від мажоритарки. Тепер парламентарії хочуть перенести голосування щодо виборчої реформи на наступні вибори. У парламенті є група депутатів, які хочуть переходу не на пропорційну, а на мажоритарну систему виборів. Тож ми зійшлися на тому, що питання виборчої реформи буде винесено на народне голосування в день парламентських виборів 2020 року чи місцевих виборів у 2021. Але політики обіцяли, що наступні вибори вже відбудуться за новою системою. Це було ключовою умовою припинення масових протестів у червні. Люди впевнені, у правлячій партії не хочуть відмовлятися від мажоритарки, адже знають, що тоді втратять голоси, не маючи достатньої підтримки серед виборців. Тож активісти обіцяють і далі протестувати. Захід не поспішає коментувати події у Тбілісі. І у Європі, і у США дуже позитивно сприйняли обіцянку грузинської влади змінити виборчу систему. Адже сам президент країни анонсував перехід до пропорційної системи із трибуни Організації Об'єднаних Націй. Зараз же міжнародна спільнота чекає, якими будуть наступні кроки грузинського уряду. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А столицю Німеччини заблокували фермери. Люди невдоволені новою аграрною політикою уряду. Що саме їх обурило, дізнаємося від Тетяни Логунової. Центр Берліна сьогодні більше схожий на виставку сільськогосподарської техніки. Біля бранденбурзьких воріт – трактори найновітніших моделей. На власному транспорті до столиці приїхали фермери з усієї країни. Коли на вулицях трактори, місто стоїть. Рух столицею сьогодні було паралізовано. Жителів Берліна попередили заздалегідь, машини краще залишити вдома і користуватися підземкою. Фермери вимагають перегляду аграрної політики уряду. Їм не подобається програма, яку спільно розробили міністри сільського господарства і охорони довкілля. Цей пакет зобов'язує аграріїв долучитися до захисту тварин, комах і природи загалом. Їм, наприклад, буде заборонено застосовувати гліфосат. Це гербіцид, який використовується для боротьби з бур'янами. Доведеться перебудувати стайні, щоб свійські тварини почувалися вільніше. Використання рідкого гною та інших добрив теж треба буде обмежити, щоб знизити вміст нітратів у ґрунтових водах. Усі ці нововведення, вважають демонстранти, боляче вдарять по аграрній галузі. Я би хотів передати свою ферму у спадок дітям. У разі ухвалення аграрного пакету це буде неможливо. Нові закони знищують сільське господарство. Мені не подобається, як ухвалюються рішення щодо аграрної політики. Урядовці керуються не професійними знаннями, а емоціями. Я з регіону, де постійно перевіряють вміст нітратів у ґрунтових водах. Він нульовий, а вони хочуть все одно заборонити нам використовувати добрива. Як з цим погодитися? Це вже не перша подібна акція протесту. Німецькі фермери в жовтні вже перекривали рух у всіх великих містах країни. Але уряд їх не почув. Політики кажуть, що готові до діалогу, а потім дивним чином виявляється, що рішення вже ухвалили. Нам тепер треба думати, як реалізувати усі ці нововведення з найменшою шкодою.
Перед мітингувальниками виступила і профільний аграрний міністр. Юлія Кльокнер запропонувала фермерам сісти за стіл переговорів і обговорити новий аграрний пакет. Відмовлятися від його реалізації уряд не збирається. Натомість готовий виділити фермерам дотації, щоб пом'якшити процес реалізації нововведень. Демонстранти відповіли міністру невдоволеним свистом. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Албанії розгортається масштабна рятувальна операція після руйнівного землетрусу. Внаслідок підземних поштовхів загинули щонайменше 20 людей, більше як 300 постраждали. Влада побоюється, що ці дані не остаточні. Більше про наслідки стихії дивіться далі. Рано вранці жителів столиці Албанії, Тирани та її околиць розбудили сильні підземні поштовхи. Стався землетрус магнітудою 6,4. Люди в паніці вибігали з домівок на вулицю. Одна з жертв – чоловік, який вистрибнув з вікна. Іншу загиблу знайшли з онуком на руках. Дитина залишилася неушкодженою. Зруйновано багато будинків. Зараз рятувальні команди розбирають завали в надії знайти під уламками живих. Це був дуже потужний землетрус, як ніколи досі в нашому регіоні. Руйнування? Колосальні. Жертви? Багато, але нам наразі невідоме число. При перших поштовхах згасло світло, ми нічого не бачили, все навколо валилося і розсипалося. Місцеві лікарні переповнені. В служби порятунку надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу. Постраждалих доводиться розміщувати прямо у лікарняних коридорах. Місць у палатах вистачає не усім. Під стінами медустанов чергують сотні людей. У натовп чутні крики. Жителі налякані. Це був справжній жах. Я спробував вийти з дому і пройшов крізь скляні двері. Порізався сильно. Землетрус стався біля 4-ї ранку на глибині приблизно 20 кілометрів. Епіцентр за 34 кілометри на північний захід від столиці країни Тирани. Поштовхи відчули і за межами Албанії, в Хорватії, Греції, Сербії, на півдні Італії. Зараз влада вживає усіх необхідних заходів для допомоги постраждалим. За попередніми даними, громадян України серед загиблих або постраждалих в Албанії немає. Про це подробицям повідомили в українському МЗС. Нагадаю, цей землетрус вже не перший, який сколихнув Албанію останнім часом. Усього 2 місяці назад інший магнітудою 6,2 теж приніс чимало руйнувань. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер». Підземні поштовхи відчули і в сусідній Боснії і Герцеговині. Трусило за 70 кілометрів від Сараєва. Землетрус магнітудою 5,4 стався у малозаселеному районі, тож про руйнування та постраждалих інформації немає. Хоча силу удару відчули у сусідніх містах, у столиці тривали підземних поштовх, зафіксували камери відеостеження. Серед населення виникла паніка. Як ускладнив життя сніговий шторм у Штатах, який пульс у найбільшої тварини на планеті та скільки років сьогодні виповнюється легендарній Тіні Тернер? Про це та не тільки у нашому огляді. Негода вирує у Сполучених Штатах. Потужний сніговий шторм накрив північ Колорадо. Снігопад ускладнив рух автошляхами, а також призвів до перебоїв у авіасполученні. А от місто Кент, що у штаті Вашингтон, засипало градом. За словами місцевих жителів, тривалий час він падав без зупину, тож вулиці та подвір'я вкрило шаром крижаних крупинок. Дісталося і Каліфорнії. Штатом прилетіла пилова буря. Крижана атака. У В'єтнамі випав град завбільшки з куряче яйце. Градини наробили клопоту гірській місцевості провінції Шонла на північному заході країни. Крижані грудки побили дахи будинків та автомобілі. Повідомлень про постраждалих немає. Не зовсім контрольований вибух. В Індії стара водонапірна вежа під час знесення впала на житловий будинок. Сталося це у штаті Гуджарат на заході країни. Під спрацьовану споруду заклали вибухівку, однак траєкторію падіння не розрахували. Після детонації конструкція розчавила будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Кардіограма для синього кита. Науковці вперше виміряли частоту серцевих скорочень найбільшої істоти на планеті. Для цього велетневі причепили спеціальний прилад, який протягом 9 годин фіксував життєві показники тварини. З'ясувалося, що занурюючись під воду, океанський гігант скорочує частоту серцебиття до 2 ударів за хвилину, а коли підіймається на поверхню, вона пришвидшується до 34. Вчені кажуть, дані досліджень допоможуть краще вивчити фізіологію морських савців.
кудлатий штурман. Американець зі штату Аризона ганяє на байку разом зі своїм псом. Трирічний шіба-іну на кличку Ракета вміло садить на мотоциклі за спиною господаря, притримуючись лапами за його плечі. У собаки є свої окуляри та костюм. Компанія чотирилапого друга розраджує чоловіка, якому стало складно спілкуватися з людьми після пережитої черепно-мозкової травми. Смачні скульптури. Кулінарка Шотландії створює торти у вигляді тварини по грудь знаменитостей. В її доробку їстівник Сільвестр Сталоне та Стівен Тайлер. Та найбільше жінка любить пекти солодке, що зовнішнім виглядом нагадує тварин. Остання робота присвячена її улюбленцю, песикові біглю Поппі. Фантастичне перевтілення перед відеокамерою. Сербська боді-арт-художниця вразила своїм мистецтвом. На власному тілі за допомогою фарб і пензля вона створює дивовижну оптичну ілюзію. Завдяки грі світла й темряви мисткиня просто на очах перетворюється на закручений ланцюжок молекули ДНК. Раніше художниця вже приголомшила всіх реалістичним перевтіленням у відомих кіногероїв. Simply the best. Королева рок-н-ролу Тіна Тернер святкує 80-й день народження. За понад півстолітню музичну кар'єру вона здобула 8 премій Греммі, випустила 9 альбомів і увійшла в історію як одна з найталановитіших танцівниць своєї епохи. Спеціально до дня народження зірка записала відеозвернення, в якому запевнила фанатів, що попри життєві труднощі та серйозні хвороби, які вдалося подолати, почувається як ніколи щасливою. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось завтра.